На відкритому чемпіонаті Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 змагалися тхеквондисти трьох вікових груп – молодші юнаки, юнаки та кадети. Зараз ви бачите сутичку двох хмельничан – Тимура Дичаківського та Романа Пароя. В першому раунді Тимур веде в рахунку 7-0, у другому – 9-0, у третьому його суперник заробляє 2 бали та рахунок на користь Тимура Дичаківського – 15-2. І спортсмен переконливо перемагає. Він дуже стоїть на місці і йому не вистачає рухатись, движення. Майстер спорту з тхеквондо, 16-річна хмельничанка Софія Сікорська на цих змаганнях оцінювала роботу спортсменів на Даяні. Чесно, напевно, що судити. Битися, ти завжди знаєш, як ти будеш битися, і свій результат ти також знаєш наперед. А коли судиш, дуже приймаєшся за те, щоб не зливати якогось свого спортсмена або чужого, і не максимально судити справедливо. На відкритому чемпіонаті 3-ї спортивної школи обласного центру виступали тхеквондисти трьох спортивних шкіл та клубів Хмельницького, а також вихованці Чемеровець та Старокостянтинівської шкіл. Я скажу, що це досвід, тому що перший раз, якщо приймають чемпіони України і призери України, да, і дітки, які починають вже в дорослому віці в групі ніби АА виступати, це для них досвід і великий досвід. Хмельницька область є одна з найсильніших в Україні, тому дітей тут предостатньо. Тут дуже багато чемпіонів України, і також з нашої групи та з інших груп є дуже непогані діти, і перспектива в них дуже велика. Є навіть діти, які їздили за кордон і навіть там показували результати. Софія Сікорська тиждень тому повернулася з 3-х в 2019 році міжнародних змагань, каже її наставник, заслужений тренер України Сергій Пісоцький. Цей рік ми закінчили дуже непогано. 9-те місце на чемпіонаті Європи, 3-те місце на етапі Кубку світу в Румунії, 1-ше місце на етапі Кубку світу в Ізраїлі. За словами Сергія Пісоцького, наступного року в жовтні відбудуться важливі для світової спільноти тхеквондистів міжнародні змагання, і підготовка до них уже розпочалася. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.